Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності залишається складною та напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує перегрупування та здійснює заходи щодо переміщення військ на лівий берег Дніпра. Активно задіює інформаційний фронт, намагаючись виправдати свої маневри і звинуватити сили оборони в шкоді місцевого населення. Тим часом самі окупанти продовжують грабувати населені пункти, з яких відступають, спричиняючи максимальну шкоду транспортній та критичній інфраструктурі. Відносно місцевого населення окупанти посилюють поліцейський терор, забороняючи переміщення по населених пунктах, посилюючи гуманітарну кризу. Продовжують до обладнання системи оборонних рубежів, замінування доріг, об'єктів інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення. В противагу своїх невдач на фронті ворог активізує обстріли і атаки тилових територій. Вночі дронами камікадзе атаковано об'єкт енергетичної інфраструктури на Вінниччині без людських втрат. Зенітними ракетами системи С-300 атаковано Миколаївську область. Зокрема, ворог бив по щойно звільнених територіях. В самому обласному центрі поцілив у багатоквартирний житловий будинок. Вже відомо про 7 загиблих, 2 поранених. Рятувальна операція триває. Всю ніч ворог тероризував і Нікопольщину. Реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією та мінометним вогнем обстріляно 3 громади – Марганецьку, Нікопольську та Мирівську. Пошкоджено житлові будинки, без людських втрат. Наші підрозділи відпрацювали комплекс вогневих завдань протягом ночі, зокрема і по колонах ворожої техніки, і по місцям зосередження підрозділів окупантів. Втрати дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожих сил Чорного моря складається з 19 кораблів, серед яких 2 надводних ракетоносії, споряджені 16 калібрами. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе з собою нагнітання обстановки в регіоні, пов'язане з поразками ворожих сил на фронті, не наражайте себе на небезпеку. Будьте свідомими і мудрими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дотримуйтесь алгоритму і правил дій. Не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації. Довіряйте силам оборони. Та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої ж безпеки та захисту. Ідемо до перемоги. Здобуваємо мир в Україні.